Як зостать частиною проєкту Primex Finance, програм амбасадорський? Пшеє цілі, вітам вас на моєму каналі, вітам шістки. Сконтактуйся з паном Мітляс. Дзісей наш фільм бєнз посвянцові новому доці файному проєктові, а єст ним Primex Finance. А в тим фільмі омовимі барці шекулово, як зостать амбасадором проєкту Primex Finance. Шістки зальоти нюанси тего програми амбасадором. Зачинаю. Аби порозмівець о програмі амбасадорським, найпевно Найперше довідомося, чим є Primex Finance. Primex Finance то протокол для фіктури уможливий хандзель з депозитом, забезпеченим на Geldactex з дзвон. Окей, ВМА же є сфрут нас весь повішлістю. Венц весном овелі проситься, так венц інвостожі бенду могли зробити добрий доход, понівеш пожитковниця сфінансуян маржит. От тего от сетки бендом залежить от двух чинников, а миновиться оплат маржових и зиску с удальной транзакции. Как зауважа Zespool, так и систем позвала заробиться значной фанцей ниже на протоколах пожитковных, что есть целком файно. Терас на питание, чим есть Primex Finance? Есть та смею же компетенты, а як видель проект насправен есть обуционца. Особиться тем проекта заинтриговал мне от первых минут и постановлен апликовать до программы Амбассадор. Если хочешь, можешь выспить проект Primex Finance. Под каждым взглядом взглянется в то, промеется популяризованная информация о проекте цели венцы. Для цехи Primex Finance урахован программ амбассадорский, в который можешь спожистать с проекту и отшимать за него награду. Первым жечем, на который належит звучить уваген есть. Кажися для амбасадорів Primex. Бенце ж мається достемп до всіх замкнених чатів амбасадорів і Zespoolу. Означає, що бенце ж мукл безпосередньо комунікувати цен з залежницями проєкту і бити ближній Zespoolу. Отримаш нагороди ще голова не сон є ще достепне за свої висілки. І кажися, хто ж вносиш до проєкту. Узискай достемп до відчасних продуктів віддажень на груд програму Євалі Бірд. І не тільки. Бензе ж могла створитися сполічність Primex і міновіця організовувати споткання і комунікувати ціни з подобними мисленими людьми і амбасадорами проєкту. А наступне зрозуміємо, кого шука проєкт Primex. Творця тресті, тлумача, проєктанці, ліджі ж сполічність модераторі. І врешті дошлісність до фіналу. Аби зостати амбасадором Primex потребує. Номер 2. Застосуй Zespool Primex спроведзі цього в цьому кілька днів. Якщо зложиш внесок, отримав почтовий ліст з презентацією, є то родзе інструкція, блок інформації. Номер 2. По лісті зостанеш практикантиком, може справдзіться тен роли на Discord. Номер 3. А потім мусиш виконати першу завдання. Означає то, що вибереш довольний тимат творчих тресця і вислежиш працю. Подобно ніц скомплікований на БФО. Zespool спривадзе твоє перце, а якщо всичко бензе до нього пасовець, застанеш амбасадором. Номер 5. П'ятий крок є найперший нейшли, поневаж бензе ж мукл вироснуться на сеньора амбасадора, аби ним зостать мусиш з мільйоцін виконуватися високій якості завдання і стартать сен як найліпший. Дошлісності до кінця, а цик дуже об'яжили тен фільм до кінця, позіан найцікше і інтригуційне питання, яке бандом нагороди. Так він це в єдним з вивядів Zespool Primex підкреслив, що на певно бенде нагороди за слови висілки і кожисті, хто вже внесли до проєкту, отримаш однопевне нагороди. А якщо це докладний достępний, що не відомо. Для того бендом обіцяє працювати, допомагаючи проєктами, аби довідати цену і одепець те нагороди для сіви мам юж досить вильки. Пшеє цілі то всіх, що мам. Мам надзеєн, що заінтересувало і заінтригувало панельство панства проєктом Primex Finance. А контактом був пан Ятлян. До зобачення на степі мнумеже ходзе пшеє цілі.